Для волонтерів виїзд на цю локацію перший, тому в штабі вантажать в термобокс гарячу їжу, в багажник воду. Починається перевантаження 150 харчових наборів з одного в інший мікроавтобус. Дорогою на місце у лісосмузі можна побачити сліди присутності російських військ. Команда волонтерів на місці. Ініціатор цього виїзду Дмитро Давиденко розповідає, чому вирішили їхати саме сюди. Тут є определенні логістичні проблеми в зв'язку з тим, що дуже тяжко добиратися з Миколаєва, тому що транспортне сполучення в багатьох містах прервано, в Миколаєві часті обстріли, тут зі сторони Баштанки теж може бути небезпечно, і тому даже вот местные магазины перевозят товары нерегулярно с перебоями. Поэтому этим людям нужна наша помощь. Щоб отримати допомогу, потрібно показати паспорт та ідентифікаційний код. Пакунок розрахований на 2 тижні. Там є трупи, макарони, вода, сладості, сахар, мука, растительне масло. Тобто якийсь там базовий набір продуктів, який необхідний для виживання людину на такий небольшой проміжок часу. Тобто я думаю, що це буде дуже хороше підспорье для місцевих людей, к тому, що вони мають. Люди йдуть до точки видачі пішки, їдуть на велосипедах, автівках, мотоциклах та мопедах. Окрім харчів, привезли засоби особистої гігієни для жінок та малих. Дякую вам велике, що привезли, бо нам сюди рідко дуже привозять. А що брали? Я бачу, дитяче, так? Ми ждемо мальчика. Дітлахам привезли іграшки. Ну, все будет зараз, зараз хотя бы. Це та сусідні села російські війська окупували 1 березня. Цими дорогами пройшла чимала кількість техніки, говорить місцева жителька Ольга. Просування забезпечували і ФСБ, і Росгвардія, і кадирівці, і самозвані генерали ЛДНР, розповідають місцеві. Вибили їх звідси 15 березня. Спочатку йшли вони всі орки ці через дамбу, вони шукали дамбу. Перво заходили до нас з тих полів і йшли. За півтора суток зробили собі переїзд і переходили. 7,5 єдиниць перейшло через дамбу. Зараз тут тихо. Селяни засадили городи, відгодовують вцілілу худобу. Волонтери допомагатимуть і надалі. Дорогу вже знаємо, сказав Дмитро Давиденко. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.